цьому автобусі можна перевозити одночасно 6 лежачих та 16 сидячих поранених. Це дозволяє замінити мінімум 5 звичайних карет швидкої допомоги, що стоять поруч. Проте, якщо реанімобіль можна використати лише для 1-3 важкопоранених, то в автобусі є все необхідне для великої кількості пацієнтів середнього і легкого ступенів тяжкості. У мене є розходний матеріал для постановки катетерів, для інфузії проведення. У мене є ліки, посимптомно я можу за призначенням лікаря щось робити. У мене є мої укладки з турнікетами, з ножицями, з усім. Тобто для надання першої допомоги в мене все є необхідне для цього. Я працюю з лікарем, у мене ще є одна напарниця, і в мене є тут в автобусі носії. Саморобний евакуаційний транспорт створили приблизно за 3 тижні. Для цього у муніципальному автобусі зняли більшість сидінь та встановили 2-поверхові ліжка. Ми радились на чому, як це все зробити так, щоб було зручно, щоб можна було і заносити середньої тяжкості, да? Це всі лежачі. 5 людей лежачих, і треба нормально, швидко занести. Раз. От, точно так же виносить на перший, на другий поверх. Це дає перше, свої переваги. Це час, друге, ресурси. Ну, ресурси які? Людські, паливо. Прийшли, сказали, треба автобус, швидше буде доставлятися. Разом з містом опрацювали питання, виділили автобус, вони його швидко переробили, є для вирішення проблем. Треба річкою подумати, як медичний транспорт зробити. Те ж саме, виділили, все обрахували, що треба, які рішення прийняли, технічні. І так само вже фактично готово, щоб багато людей можна було за один раз. Просто дай Боже, що не знадобилося, але нехай буде. Наразі цей евакуаційний автобус вже здійснив перший рейс до Дніпра за профільним призначенням. Туди були доставлені поранені із Запорізького військового госпіталю. Як кажуть медики, рейс пройшов добре. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.